Вітаю! Черговий брифінг присвячений викриттю фейків та пропаганди держави-агресора. На вихідних Росія нанесла ракетний удар по Києву, влучивши в житловий будинок та спричинивши людські жертви. І вкотре, відчуваючи безкарність за свої злочини, Росія вдається до брехні для того, щоб зняти з себе відповідальність за цивільні втрати. Отже, після того, як російська ракета влучила в житловий будинок, пропагандисти держави-агресора вкинули фейк про те, що насправді це, за їх брехливою версією, є українська ракета, яка влучила в українських громадян та спричинила людські жертви. Звичайно, це фейк, так само, як і інші заяви російських пропагандистів, які неодноразово були викриті в брехні, починаючи від того, що вони покладали відповідальність на Україну за злочини в Бучі, за бомбардування вокзалу в Краматорську, за підрив театру в Маріуполі і так далі, і тому подібне. І цього разу Росія намагається зняти з себе відповідальність за те, що їхні злочини приводять до людських жертв. На своїх пропагандистських ресурсах вони заявили, що за їхньою брехливою версією будинок було зруйновано українською ракетою «Бук». Це є брехня. Будинок, як і попереднього разу, зруйновано російською крилатою ракетою. До речі, пояснюючи цей удар, Росія заявила, що начебто вона знищує оборонне підприємство. Лише нагадаю, що 2 місяці тому, ще 29 квітня цього року, Росія вже заявляла, що повністю знищила це підприємство. Було це зроблено на брифінгу представника Міністерства оборони Росії, який заявив: 65-й день спецоперації на Україні. Вооруженные сили России уничтожили ракетно-космический завод «Артем» в Києві. Якщо вже 2 місяці тому вони відзвітували про знищення цього підприємства, то навіщо нанесено черговий ракетний удар? По-перше, тому що вони брешуть, а по-друге, для того, щоб посіяти паніку та зневіру серед громадян України. Тим часом російські пропагандисти поширюють свої фейки для того, щоб викликати зневіру серед міжнародної спільноти. Так, відомий російський пропагандист Соловйов заявив, що начебто українські військові знищують в Лисичанську іноземних інструкторів, начебто побоюючись, що ці іноземні інструктори розкриють секретні дані після здачі в полон. При цьому Соловйов взагалі ні на кого не посилається, а просто каже «джерело». Звичайно, це брехня, і українські військові жодних іноземних інструкторів не вбивають. Також Росія вдалася до брехні через свої офіційні державні джерела, стверджуючи, що в Лисичанську перебувають декілька співробітників Офісу президента Зеленського і начебто вживаються заходи для їх затримання. Це брехня. Останніми тижнями, вже після відвідання Лисичанська президентом України, жодних співробітників Офісу там не було і немає. А мета цих пропагандистських вкидів – вкотре посіяти брехню та зневіру серед українців. Ще одна брехня – це заява Міністерства оборони Росії про те, що начебто знищено 80 польських добровольців. Цю заяву було зроблено офіційним представником Міністерства оборони Росії, але вона не відповідає дійсності. Ну і на сам кінець про пропагандистські трюки держави-агресора, які ретранслюють потім російські державні ресурси. Йдеться про РІА Новості. Так от, після того, як росіяни знищують українські міста, вбивають українських громадян, вони приходять потім з подарунками до українців. І що ж вони дарують? Згідно з повідомленням РІА Новості, бойці ЛНР дарять жителям освобождених городів в Донбасі георгіївські ленти. Дуже потрібний подарунок в умовах війни, особливо після того, як ці міста знищено вщент. Закликаю вас традиційно не довіряти ресурсам держави-агресора, довіряти українським збройним силам, українському політичному керівництву, українському телемарафону. До зустрічі!